приймати чемпіонат України з волейболу, чимала подія для Лубен. Зазвичай усі змагання такого рівня проводять у Кременчуці чи Полтаві. Це місто районного значення, але вони зголосилися провести цей чемпіонат України для того, щоб в місті було більше зацікавлених людей. Чому не проводили в місті Полтаві, а провели ці змагання в області, в місті Лубнах, де навіть немає команди? Я можу відповісти на те, що це був запит мера міста, президента федерації обласної Дороша. В цьому році місто Лубни не було представлено, то в майбутньому я розмовляв вже з директором спортивної школи, вони обов'язково будуть заявлятися. Прикро, але господарі змагань свою команду зібрати не змогли через фінансові та інші проблеми. Тому місцеві дівчатка виступали за команди інших регіонів. Я з Лубного часу граю за Дорашню Хмельницьку область. Будущим для мене волейбол, не просто хобі, а моя життя. Я хочу стати олімпійською чемпіонкою. Цікаво, подекуди навіть екстремальну гру показали юні волейболістки із усієї України. На змаганнях ми в перший раз, я рахую, що наша команда сильна. Мені змагання дуже подобається, і я, напевно, що хочемо зайняти перше місце. Наші успіхи гарні, ми боремося за кожний м'яч. Ми тренуємося 6 разів на тиждень. У нас команда дуже сильна та підготовлена. Ми стараємося виборювати своє місце на полі, кожна з нас. Секрет нашої команди в тому, що ми дуже дружні і завжди можемо постояти один за одного. Та попри оптимізм і відмінну підготовку чемпіонки Полтавщини, кременчуцька команда у результаті посіла 6-те місце, 4-те місце за полтавками із 2-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Першість вибороли волейболістки із Деражні, далі Запоріжжя і Медівка Вінницької області. А організатори мають надію, що вже невдовзі і господарі змагань успішно виступатимуть за своє рідне місто та область. Команда з міста Лубни, можливо, вона об'єднається з командою з міста Лохвиці, де також є дуже гарні дівчата. Проведення чемпіонату на осінню на відмінно.